Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 25 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 86 150 осіб ліквідовано, танків 2899, бойових броньованих машин 5844, артилерійських систем 1 895, РСЗВ 395, засоби ППО 209, літаків 278, гелікоптерів 261. Автомобільної техніки та автоцистерн 4404, кораблі та катери 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1553, крилаті ракети 531, спеціальна техніка 163. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Лиманському напрямках. Дані уточнюються: віримо у Збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!